Марихуану у шоколадних батончиках знайшли охоронці Городищенської виправної колонії, які перевіряли пакунок для засудженого. Шоколад із сюрпризом адресувався 30-річному Андрію, який відбуває тут покарання. Підсолодити йому життя вирішив його рідний брат, 31-річний Анатолій, який передав пакунок із шоколадними батончиками через знайомого. Чоловік, нічого не підозрюючи, зголосився. Та під час перевірки працівники колонії виявили у шоколадних батончиках 20 грамів марихуани. За незаконне зберігання наркотичних засобів правоохоронці порушили кримінальну справу, яка передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 8 років.